Служба у військовому резерві не є новиною для Збройних сил України. Її запровадили 2006 року. Добровольці укладали контракти з командирами військових частин. Проходили підготовку на зборах у складі штатних підрозділів під час активних практичних навчань та тренувань. Та надто популярним цей вид служби так і не став. До 2013 року в нашій армії нараховувалось трохи більше 2000 резервістів. Та навіть при цьому, коли розпочалась антитерористична операція на сході України, вони змогли відразу посилити бойові частини Збройних сил України. Адже їм, на відміну від мобілізованих, не потрібно багато часу на підготовку. Головною перевагою резервістів стало те, що всі вони були добровольцями і відразу ж зайняли своє місце у строю. Вони ведуть цивільний спосіб життя в мирний час, роблять кар'єру поза межами Збройних сил України, але у разі наказу одразу посилують бойові частини. Але як на відміну від мобілізованих, вони не потребують багато часу на підготовку, адже вони систематично проходять збори в своїх штатних підрозділах під час активних практичних навчань, тренувань. Починаючи з 2017 року, резервістам оперативного резерву пропонується укладати за спрощеним порядком контракти на подальше проходження служби в резерві з командирами бойової бригади, до якої він зарахований. Крім цього, укласти контракт на проходження служби в резерві може кожен громадянин України віком від 18 до 60 років, незалежно від статі. Для чоловіків та жінок, які не мають досвіду військової служби, пропонується спочатку укласти контракт в підрозділах територіальної оборони, де пройти загальновійськову підготовку. В подальшому ви можете бути залучені на навчальні збори резервістів до бойової бригади з наступним укладанням відповідного контракту. Резервістом стати дуже просто. Для цього треба мати свою військово-облікову спеціальність, проходити військову службу. Згідно своєї військово-облікової спеціальності, кожна військова частина потребує навчених спеціалістів. Тому на мирний час проводяться з ними навчальні збори, вони віддаються наказом командира частини, і після чого заключається контракт, і вони становляться повноправними резервістами цієї військової частини. Вони проходять обов'язкову підготовку, згідно своїх календарних планів, і у разі якогось там посилення або особливого періоду вони обов'язково в найкоротший термін повинні стати до складу Збройних сил України, безпосередньо до своєї військової частини. Резервіст, який уклав контракт за проходженням служби в резерві, може бути призваний на навчальні збори за мобілізацією лише до своєї частини на свою посаду. Також їм надається переважне право отримати вищу посаду – чергові військові звання. З питань укладання контракту на службу в резерві ви можете звернутись до найближчого військомату або до командування військової частини, якщо ви вже резервіст оперативного резерву. Резервіст проходить службу у військовому резерві на підставі контракту, який він укладає з державою в особі командира військової частини. Перший контракт з резервістами укладається строком від 3 до 5 років. Після закінчення строку дії першого контракту, строк служби у військовому резерві може бути щоразу продовжений ще на 3-5 років до досягнення громадянином граничного віку перебування у військовому резерві. Тож, вітаємо з Днем резервіста усіх небайдужих до долі своєї країни громадян, які зробили свідомий крок і готові задіяти всі свої вміння і навички у захисті незалежності та територіальної цілісності держави.